Жителів Тернопільщини запрошують долучитися до програми «Запроси дитину на свята чи канікули у родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому – в сімейному колі небайдужих людей. Реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або ж пишіть на електронну скриньку організації. Відкривайте своє серце для доброї справи. Усіх активних та нестримних запрошують 4 квітня доєднатися до загальнорозвиваючих бігових тренувань. Початок тренувань о 19:00. Локація – набережна Тернопільського ставу. 4 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас під назвою «Сторітелінг» – словесна творчість. Вам розкажуть, що таке сторітелінг, вас навчать писати казку і історію. Розкажуть і про те, як створити головних героїв, придумати подію, сюжетну лінію за допомогою метафоричних карт. Початок майстер-класу о 14:00. Аго в Тернополяни! З 1 до 14 квітня триває фотоконкурс під назвою «Великодній кошик». Умови фотоконкурсу надзвичайно прості. Завантажте фото з великоднім кошиком чи будь-яким іншим атрибутом цього світлого свята. Учасниками можуть бути лише жителі Тернополя. Вік учасників не обмежений. Прийом заявок на участь у фотоконкурсі триватиме з 1 по 14 квітня. Голосування за найкраще фото розпочнеться 15 квітня і триватиме до 24 квітня. Сезон водних покатушок розпочато. З квітня місяця теплохід «Капітан Парій» ходитиме озером щовихідних з 12 і орієнтовно до 21 години. Усіх, кому небайдуже мистецтво, запрошують на відкриття виставки під назвою «Голод», автор Богдан Сокур. Виставку відкриють 4 квітня. Початок о 19:00. 4 квітня людина з табуретом їде до Тернополя. Автори фільму представлять стрічку та розкажуть історію її створення. Початок презентації о 19:00. Народний артист України Гриць Драпак святкує свій ювілей. Файно, літа пролетіли, 50 на сцені, 60 в житті. Відбудеться концерт 4 квітня у ПК «Березіль». Початок о 19:00. На вас чекає цікава програма та зіркові гості. 5 квітня – «Коза Мюзик Батл 2019». У Тернополі відбудеться перший тур «Четверта битва». 5 квітня о 19 годині у Тернополі виступатимуть колективи з Львова, Києва, Одеси, Хмельницького. Вхід вільний, не прогавте. 5 квітня – мальованки з Ольгою Чірковою. Дитячий майстер-клас. Початок о 17:00. Зірки серіалу «Школа» вирушають у останній всеукраїнський тур. У Тернополі зустріч відбуватиметься 6 квітня о 17:00. Локація – ПК «Березіль». 6 квітня усіх охочих запрошують на психологічні посиденьки під назвою «Пробуди в собі весну». Посиденьки з психологом Світланою Гліган – це завжди цікаві теми для розмови, корисна інформація та психологічні лайфхаки. Початок зустрічі о 13:00.